Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам, як Орда впливала на інші країни, підкоряла їх і завойовувала, зокрема, з використанням такого засобу, як фріки. От е, Максим Жорін з 3-ї окремої штурмової бригади е, написав у себе в блозі, що мовляв. А на сьогоднішній день вся увага в Україні навколо фріків кількох прізвищ, буквально лічених прізвищ людей, які відзначились нічим, тільки скандалами, більше нічим. Нічого за цими людьми немає, ніяких досягнень і ніяких звитяг. І при цьому на фронті б'ються українські солдати, які кладуть життя за друге своє. А ці фріки навіть наважуються говорити, що у них власний фронт важливіший їхній фронт на дивані, ніж боротьба за життя країни. І є багато людей, які на цих фріків дивляться і думають, вони голосно кричать, значить, якась рація в їхніх словах є. І от я вам зараз розкажу, як ворог використовує цих фріків на прикладі дуже важливих і цікавих, я впевнений, історичних даних. Таким чином, хто такий фрік? Це жаргонною англійською мовою фрік, божевільний, скажений. Людина, яка відрізняється, скажімо так, зухвалою, епатажною поведінкою. І багатьом людям подобається дивитися на ці е, півнячі бої ззовні, да, дивитися на інших зверху, також людям подобається. І як галахвастову е, плювати на них славарські дзвінниці. От, е, наприклад, фрік виразний фрік, це якраз галахвастий такий герой. Літературний і кінематографічний. І цими, цією такою не зовсім звичною поведінкою ці люди доводять собі іншим свою значимість. От був, наприклад, такий бузина у нас в Україні, як казали, письменник, і він доводив собі своє значення атаками на українських класиків. На таких класиків на щось сакральне. Да? Що з великою повагою користувалась, тому що в 19 столітті писати українською мовою це можна було як Шевченко, поїхати, тим більше писати і боротися за визволення свого народу, писати так, як писав Шевченко. Можна було поїхати на 10 років, а деяких і багатьох і страчували, і вони там губилися в цих казіматах. Відповідно, людина каже, мені плювати на те, що там хтось, от мені хочеться на, на цих людях піднятися на інших. Продемонструвати, мовляв, свою вищість до цих суспільних цінностей, і тим насправді продемонструвати зневагу до суспільства. Тобто фріки, по суті, намагаються демонстративно знецінити те, що важливо для інших. Ну, це найбільш небезпечно. А так є просто й тихі фріки, які собі займаються, вони так просто живуть. От, і, звичайно, від них менше шуму і менше шкоди. Але іноді вони доходять до того, що плюють на суспільні цінності. Якщо в мирний час суспільство ну теж не завжди і не скрізь дозволяє це, то в принципі в воєнний час це надзвичайно небезпечно, тому що підтримка, єдність, згуртованість країни це такий же ресурс, як і зброя, як і гармати, як і снаряди. І тому, власне кажучи, Максим Жорін з третьої штурмової бригади каже, що як же ж так, вся увага суспільству не до наших героїв, які роблять надзвичайно важливі справи, а до цих людей? І от я вам розкажу про дуже цікаві, як я думаю. Приклади використання таких людей різноманітних шпигунських історій ще ордою, тому що Росія, як ми знаємо, є політичний нащадок орди значною мірою. А, і от чимало. Експертів нам розповідають, що гібридної війни, мовляв, досі не було і так далі. Вона тільки в нас з'явилася. Ну, це говорять люди, які просто не дуже добре знають історію. Бо Сундзи, наприклад, у 6 столітті до нашої ери, він би дуже здивувався, якби йому сказали, що гібридної війни не було. І от дуже багато прикладів такої гібридної війни дала безпосередній предок Російської держави Орда. От, наприклад, як. Монголи агітацією, обіцянками підсиланням своїх шпигунів, підсиланням уже завербованих людей, в тому числі фіків, да? деморалізували мегаполіси, а потім винищували їхнє населення до ноги. В Україні, зокрема, так здалося місто Чорних Клобуків, Торчеськ. Торчеськ. Як воно здалося, і вони їм почали говорити: що ви ж наші степовики, ви ж торки, ви ж кочовики, кому ви служите київському князю. Ну, вони вийшли, їх, власне кажучи, порубали, знищили, і досі ведуться дискусії серед вчених, де саме був розташований цей творчеськ, тому що ну, кілька місць, настільки й було винищено, місто, що ні сліду нема нічого. Потім монголи любили надсилати шпигунів, знов таки, серед яких були і жінки, а також пророки в лапках і пророчиці в лапках. Ну, типу, ті, які вереском і агітацією деморалізували а, супротивників монголів. Пророки і пророчиці верещали, такі заходили От, і намагалися деморалізувати е, народ. Тобто Орда фактично розділяла, аби знищити. І використовувала методи розділення суспільств і спільнот. Ну, наприклад, от в самарканським тюркам свого часу монголи розказали, а пізніше розказували то, половцям про загальне рідство кочовиків, такий собі монгольський мір, аби ті не підтримували сусідів землеробів. Ну а потім винищили і одних, і інших, і сліду нема. І е, здали місто, величезне місто, тих, ну, власне кажучи, під впливом цієї пропаганди, а потім зробили, ну майже всіх повбивали, а хто був для них цінний, зробили рабами. Ну, тобто вони теж недовго прожили. Коротше, такі результати були багатьох середньозійських міст, які піддавалися на цю пропаганду. От, як вони виводили людей, рубали їх прямо за стінами. Щойно вони до них підлещувались, улещували, підсилали, так би мовити, своїх шпигунів, як тільки вони в руки потрапляли, вони щивали до ноги. А, і ключова річ, яка, власне кажучи, була в ординці, це розділяти, створювати на максимальну кількість ліній розколу і розламу всередині спільнот. Для них це було надзвичайно важливо. І там, де вони цього не могли зробити, ну, через якісь серйозні там, політичні впливи, вони намагалися це розхитати через такі пропагандистські різні фріків, да, через всіх пророків, так би мовити, і пророчиць в лапках, які насправді були підіслані шпигунами. А, от і, ну, наприклад, от Орда намагалася натравити князів Русі на половців. Мовляв, це що половці, дайте нам придушити половці, бо вони наші раби втікачі. Але Русь, що цікаво, і важливо не піддалась на це, бо вони розуміли, що вони будуть наступні. Тим більше, що а, перед цим такий же фінт. Монголи робили і на Дону, і в Середній Азії. Коротше, ця чутка вже була, що вони, власне кажуть, розділяють, а потім нападають на розділених. У нас це не пройшло. Але натомість цей фінт вдався в Угорщині, яка була далі. Монголам треба було пройти далі. І угорці під впливом монгольської агітації забили хана Половців Котяна. Це, до речі, з нашого літописів відомий хан Половецький. І після цього все половецьке військо знялося, рушило в Болгарію і залишило армію угорців. Зрозуміло, що залишила у вирішальний момент. І угорці були надзвичайно погромлені монголами. Вони до сьогоднішнього дня, пам'ятають, там цвинтарі до сьогодні дня стоять в Угорщині з тих часів. Наскільки все було руйнівне. А монголи в кілька разів одурили угорців ще й тим, користуючись, що було багато слабкодухих, і які просто хотіли бути одуреними. Угорські фортеці просто здавалися після зачитування фальшивих королівських грамот з королівською печаткою, тобто, фактично, розривали єдність між владою і населенням, що робили монголи. Тобто, вони фальшиву печаточку казали: це ваш король, прислав. А Докази. Ну ось, печаточка. От, і штампували підробки. Зрозуміло, що все це закінчилось дуже сумно. І так здався, зокрема, величезне міст ну, така фортеця Вишеград, хто був під Будапештом, недалечко знає, якою він висоти, цей Вишеград. Так, не, не, не дарма він називався, так як наш Вишгород. Да. А, і монголи його при всій тодішній техніці могли роками просто брати і не взяти ніколи. Так, До речі, так як вони не взяли масу міст в Україні, велику кількість міст. Зокрема, Кременець не взяли, Данилів не взяли, Холм не взяли і так далі. І так далі. І цей вишеград він виглядає просто так. Зверху я там був. Коротше, всі там, як у Галахвастова, як міші, як кріси нав. Насправді такі ліси, аж Словаччина видно. І тобто не було ніяких шансів тупою пропагандою, тупою таку, такими маніпуляціями брали такі фортеці. Ще одне використання можна сказати, фріків, да, можна сказати, блогерів з А точніше буде шпигунів. Що зробили моголи? Використали. Цю зрадофілію, коротше цих фріків да, чи шпигунів для руйнування цілої Європи, зокрема Польщі і Німців. От я вам зараз прочитаю: хроніка Длугоша, що дуже цікавий з тих часів документ. Ряди татарські спочатку відступили. Це битва під Легніцею 1241 рік між поляками та німцями з одного боку і відповідно монголами з іншого боку. Ряди татарські спочатку відступили, а незабаром, коли поляки натиснули сильніше, почали тікати. В цей час якийсь татарський загін, дуже швидко переміщуючись тут і там між одним і іншим військом, жахливо кричав. Жахливо кричав, звертаючись до обох військ протилежні слова. Кричав по польськи: Бігайте, бігайте, що означає: біжіть, біжіть. Приводячи поляків в острах. По-татарськи ж закликав татар до битви і стійкості. На те опольський князь Мечислав «Опольський». Ну, один із польських князів впевнений, що це крик не ворога, але свого, який подає правдивий, а не обманний знак, кинув битву і втік, захоплюючи за собою велике число воїнів, особливо тих, хто був підпорядкований йому в третьому загоні. Коли польський князь Генрі побачив Генріх. Побачив то на власні очі, коли йому донесли, про те інше, почав зітхати і плакати, кажучи: «Горже нам сі стало, що означало впало на нас велике нещастя хроніка Длугаша. Тобто, що бігають і верещать, і верещать для того, щоб деморалізувати і щоб заразити панікою. До речі, одна блогерша, я вже не буду називати її ім'я. Якось сказала, що українським солдатам треба на танках поїхати здатися Путіну. Одна блогерша, не будемо казати хто. Е. І щоправда, не всі європейці виявилися такими простакуватими і наївними, як оцей опольський князь. Да? І під час одної з навал на Русь, тобто на Україну, хитрістю вдалося зберегти українську фортецю Холм. Монголо-татари відправили на переговори про здачу міста е з князем Васильком Василько е Василько Романович, брат Данила Галицького. І кількох монголо-татар, які розуміли українську мову, русинську мову, да, українську тут називались. Хоча це одне і те ж, якщо ви почитаєте грамоти 13-14 століття, ви зрозумієте, наскільки це українська мова, галицькі грамоти. Однак. Князь наш Василько, він виявився не лахом, як то кажуть. І як він цих обдурив, цих татар, які за ним спостерігали, він брав камінь, камінь і кидав його кілька разів об землю, піднімав і кидав, і казав: Здавайтесь, здавайтесь! А між тим, по тих часах, кидання каміння об землю це означало знак битви, знак бійки. От, були такі в той час ще в часи холодної зброї, відповідно, такі уявлення. Ну, тобто, знаєте, як е, рукавичку, наприклад, хтось кидає. Це щось того типу. Кидає рукавичку. Ну, це вже такі е, європейські, це теж, власне кажуть, що знімають і кидають, і це знак. Ну, коротше, е, що сказали кмітливі холмські воєводи? А, от. Зараз я вам прочитаю. Але коли вони прийшли до холма, то город був запертий. І стали вони, прийшовши до нього, отдаль його, не добились вої його нічого, бо були в холмі бояри і люди доблесні, а город сильно укріплений пороками і самострілами. Бурундай, тоді роздивившись, укріплення города, що не може взяти його, і тому став він мовити Васильковій князю: Васильку, все, город брата твого. Ну, Данила. Їдь, скажи городянам, щоб вони здалися, і послав він із Васильком трьох татаринів на ім'я. Куй Чия болю болюя і хому тлумача, який розумів руську мову, аби знати, що мовитиме Василько, приїхавши під город. Василько, жидучи під город, узяв собі в руку каміння і прийшовши під город, став мовити городянам з татарам, а татара послані з ним слухати. Костянтине холопе, і ти, другий холопе, Луко Іванковичу, все город брата мого і мій, здавайтеся. І сказавши, та й кине камінь додолу, даючи їм знак хитрістю, щоб вони билися, а не здавалися. Так, ці слова мовивши і трічі, кидаючи каменем додолу, цей же Великий князь Василько, ніби богом посланий був на поміч городянам, він подавав їм хитрістю знак. І посадник Костянтин положешило прізвище таке, посадник. Посадник це дуже крута була посада. Посада, посада власне, тому і називається посада. Положишило, стоячи на заборолах городських стін, збагнув умову знак, поданий йому, і сказав князеві Василькові: Поїдь звідси, а то буде тобі каменем в лоб. Ти вже не брат, є братові своєму, а ворог йому. От, І тому треба розуміти, що багато у нас людей наївних в нашій країні, і вони, на жаль, до сьогоднішнього дня не всі розуміють, що коли вони починають діяти, як. Хоче ворог, то вони самі стають на бік ворога. Це про паніку, про істерику, про поширювання плітків, про підрив довіру до командування і так далі. і так далі. Але, як ми бачили, князь Василько і наші князі теж вміли боротися і в ті часи з цими речами. От, наприклад, Можна сказати, за... наша література рання, особливо там слово «полки ігри», він... це сусільний маніфест єднання, твердості, міцності, і так далі. І так далі. Закликає всіх об'єднатися в кожної сторінці, практично, і лупити зовнішніх ворогів. І так, вся наша література. Тому щось у цьому ж є. Ось як, наприклад, у слові полку ігри» про це написано. Ничить трава жалощами, а дерево з тугою к землі приклонилось, усобиться князем на поганий я погибе. Рече бо, брат, брату, все моє, а те моє ж. І на чаша князі про малесе велике мовити, а князі самі на себе крамолу коваху, і і самі побідами нарищуще нарищущели, на Руську землю. От, ну, а коротше, потім все одно їх перемогли. І здраві князя і дружина побирає за християни на погані полки. Князем слава і дружині. Амінь. От, тобто, це така, можна сказати, проповідь. Якщо говорити, що Орда така винахідник цих всіх хитрощів, це, звичайно, правда частково. От, але все це було, в принципі, в людстві і до них, і було особливо, наприклад, в Китаї записано. От, Цзи, якого ви бачите на обкладинці, це людина, яка написала трактат про військове мистецтво що десь близько 5-го століття до нашої ери. І що він отрадив, наприклад, робити через оцих всіх, в тому числі всяких. Людей, які розколюють чуже суспільство, створюють у ньому лінії напруги. Що він казав? Витягувати хмиз з-під вогнища. Вода закипає під впливом сили, і це сила силу вогню. Вогонь це велика сила, і до вогню не можна доторкнутися, але, але сила його укладена в силі хмизу. А от хвороба в суспільстві, тобто це опора вогню, від якої е, вогонь бере свою силу, е, і оцей хмиз дає жар, але сам по собі не гарячий, його можна без шкоди взяти в руки. Тому якщо ну коротше, це китайська література. А далі вже пішла в суть. Тому якщо сила супротивника настільки велика, що навіть не підпускає до себе, е, не протидії відкрито, але поступово послаблю його опору, витягай хмиз з-під його вогнища. Тобто знищення стабільності в таборі супротивника, створення різноманітних розколів, ліній напруги і так далі, позбавлення внутрішньої єдності суспільства, ослаблення бойового духу, і так далі. дискредитація провідної ідеології в суспільстві. А у нас зараз ідеологією стає патріотизм. Тобто дискредитація патріотизму це фактично ну, постріл по Україні. Треба розуміти. І по всіх членах суспільства. Тому все це може здійснюватись за рахунок е висмикування по хмезині, да? і з багаття такий е його живописний опас цієї історії. Е різні такі складові частиночки суспільства, щоб вони між собою конфліктували, щоб вони не могли діяти спільно. Е от. І. Що ще цей? Є дуже така цікава фраза. Вона, вона приписується на Направді він цього не писав, але вона характерна, написана майже так, як він це бачив. От нехай на вулицях ворожої столиці шепочуться, що князь. Радники зрадили, чиновники спилися, а воїни голодні та босі. Нехай мешканці калічать ім'я свого князя і вимовляють його неправильно. Нехай їм заситого життя здається, що вони голодують. Нехай заможні жителі заздрять тим, хто у князівстві вей пасе худобу. Ну це мені нагадує, як у нас е, була років 5 тому біда, головна в країні, що цибуля подорожчала. Всі так дуже переживали, наче вони тонами їдять цю цибулю. Розпалюйте внутрішню пожежу, а потім у нас була основна проблема що їхав, проплав з кавунами з Херсона. Розпалюйте внутрішню пожежу, не вогнема словом, і дурні, і дурні почнуть скаржитися та проклинати свою батьківщину. Послухайте, розпалюйте внутрішню пожежу. Пожежу, не вогнем, а словом, і дурні почнуть скаржитися та проклинати свою батьківщину. І тоді ми пройдемо через відчинені ворота. Тому, друзі, до чого це все? Це все до того, що той, хто підіграє створенню лінії напруги у воюючому суспільстві, той є ворог. Це дуже проста, так би мовити, аксіома. І, і крім того, дуже важлива річ, що говорити це не означає робити. Якщо ми говоримо про українство, це означає, що ми робимо все, що можемо на фронті. Ми робимо все, що можемо, де тільки можна. А, робимо… Там грошима, власною підтримкою, якимось там волонтерством, власним часом, там і так далі, зусиллями, зусиллями. А якщо просто лаятися, лежати, тьху, плювати тьху -ть е в стелю і просто лаятися, проклинати однодумців і українців, е то це дуже неправильно. Ви знаєте, хтось сказав дуже мудру фразу, я її повторюю, що можливо, це навіть я сказав. От, ну, Вибачте за нескромність, я не впевнений, що коли двоє українців між собою не можуть домовитись за 10 хвилин, то як мінімум один з них не українець. І тому українські газети, українські там, я не знаю, школи, зброю робити і так далі. І так далі це все дуже і дуже добре. А сваритися і поливати брудом. Нібито чужих, а насправді своїх, і створювати лінії напруги. Це справа зовсім не важка, а дуже навіть легка. Можна харкнути, як багато фріків роблять, для того, щоб піднятися самому на речах, які світі для людей, і за які вже життя, життів дуже багато віддано. От і вам я зараз процитую одного мого приятеля, можна сказати, це школірник. Я в нього в Фейсбуці це запозичив. А, дуже така толкова людина. Що він каже? Моє життя навчило мене цінувати кожного українця по духу, навчило берегти кожний український штик, долучаючи розумно до українства, розкривати потенціали, заохочувати, а відрізати всіх, хто не ідеальний. Ми не маємо такого ресурсу і права. Ми не можемо як зозуленята випихувати із гнізда всіх інших, тим більше спрямовувати отруйні жала на своїх. Чорноротість не означає чесноту, скоріше навпаки. Щирий це не той, хто показово напинає вишиванку і голосно гупає в груди кулаком і татуйованим тризубом, а той, хто щось робить для України. Легко, дуже легко бути праведником в раю, правильним українцем в українському середовищі. З тобою вітаються, розкланюються в церкві, дослухаються, згідно кивають, вертепи заходять знову ж. Ти нічим особливо не ризикуєш, іноді курси ведеш чи щось таке. Зате ходять легенди про твою праведність і жертовність. А от в чужинецькому оточенні бути українцем тяжко, не праведником навіть, а просто українцем. Це щоденний бій з оточенням. А тим більше уявіть собі в окупації, що це таке з родиною, часто з школою, з державою. Ти можеш втратити все, і ніхто і не помітить, не запросить на шоу, не підтримає, тільки плюне вслід. Ну і тут праведники теж добавлять, теж плюнуть і рабом обізвуть. Десь так. Бо правильні лише вони, а решта унтерменші. І навіть якщо ти україномовний українець, то однаковий унтерменш, бо не бу... бо не є членом їхньої секти. От, і тепер що ми маємо? Ну, взагалі дуже і дуже показова ця історія з студентом, як одна блогерша, назвемо її так. Вона фактично здала настільки була нарцисична чи за звичкою, скажімо так, що е, не здатна і п'яти хвилин подумати про, ін, про українця, да, про реального українця, іншу живу людину, молоду. І яку ось так ось взяла і підставила і видала в китівню ФСБ. От. І е, ось я вам ще процитую одного бійця артилериста Андрій Собченко, який воює вже дуже довго на фронті. І от що він каже. Ця блогерша вже війну виграла, заявила на відео, що це в неї головний фронт гавкати в інтернеті. А ви в курсі, патріоти диванні, що в армії зброд, яка зброд за її словами, відсотків 30, 30 російськомовних. Вона всіх за Путіна воювати відправляє. Уявіть на секунду, що так і сталося. Ну вам то добре, до Варшави тікать недалеко. Країна лохів неляканих. Те, що вона чорнорота і е, ну, з проблемами, це не злочин. Проблема в голові. Він пише, ну я не буду просто це е, нецензурно. Це не злочин. А те, що навіть своїх наївних прихильників з тимчасово окупованої території здає, то тут треба розібратися. От така от історія навколо цієї ситуації. Дуже проста історія. І мені здається, що це дуже і дуже випчерно. Не треба бути країною лохів. Неляканих, які не розуміють, що єдність під час війни це колосальний ресурс. Я вже фактично з тих часів, як Зеленський почав Медведчука щемити, і це була реальна справа. Позбавляти його інформаційних можливостей, я розумію, що влада робить правильно з тих часів. Я це усвідомив що, і намагався в критиці бути ну, максимально коректним. Максимально коректним. Тому що в ключовий момент оце зима якраз 2021 року, коли ми почали як країна звільнятися від цієї від цього павутиння. Це, власне кажучи, Путін на це і зреагував. От. Ну але головне вижити, тому що вижити для країни. Тому, друзі, закликаю вас бути мудрими, бути розумними. Знати історію, історичні приклади, це дуже і дуже повчально. От. А зараз ми збираємо для того, щоб у нас ці приклади були весь час перед очима, зараз збираємо гроші на встановлення пам'ятнику, бійцю Віталію Скакуно, який підривав генічеський міст своїм життям. Хлопець, який сказав: хлопці, я підриваюсь і повернув значить, цього ключа. Коли їхала ворожа танкова колона, і відповідно його підрозділ зміг передислокуватися і зайняти оборонну позицію, це реальні герої, не якісь там вигадані 28 панфіловців, з яких насправді було троє служили в поліцаях, а один був начальник дільниці поліцайської. Уявіть собі, панфіловці. От. Ну я вже не кажу там про інших радя... радянських героїв, так званих. Це абсолютно реальна історія, яку чули бійці в ефірі. Тому, друзі, буде такий пам'ятник в Одесі. В Одесі була частина цього українського бійця. Рідна його частина. От і там буде його пам'ятник. Ну, я думаю, що їх буде чимало по Україні. Напевно, і в Запоріжжі має бути, напевно, і в інших містах в тому регіоні, який він фактично рятував тим. І фактично спиняв ціною свого життя, щоб танки не доїхали до тих місць. Тому, друзі, знаємо, що у нас дуже багато реальних героїв, і треба говорити про них, а не про всяких фріків. Рахунок я залишаю внизу. Збирає військовослужбовець, мій знайомий, мій хороший друг. І його батько робить дуже недорого практично за собівартістю ці... Пам'ятники. Ну, коротше, у інших ці пам'ятники коштують мільйони, а в нього за вартість каміння, скажімо так. Тому ну, але деякі гроші все одно треба, щоб там транспортувати, довести і так далі. Хто може, той допоможе. З Богом, друзі, до перемоги!